ще був в інших школах і в інтернаті були. Завтра у нас гімназія. Мене звати Славко, мені 45 років. Буде через 15 років. Я сам з міста Нововолинськ, це Волинська область. Вже 10 років займаюся тим, що провожу по всій Україні заходи за здоровий спосіб життя. Там спить моя дружина Катя. Вона сьогодні не виспалась, ми двоє простудили спину і мажемо таким перцем, знаєте. І вночі вчора лягли, нас той перець як розігрити, то ми цілу ніч не спали, не могли заснути. То сьогодні такі трішечки засинаємо. І у нас була перша школа на 8.30, тому встали десь 6 копійками. І знаєте, пішли діти такі, цілий зал, діти такі теж сидять, зівають. Я думав разом з ними засну, але потім ми так проснулися, гарно поспівали, поспілкувалися, бо крім того, що я провожу лекцію, я ще співаю, читаю реп. Зачитаю. І я би сьогодні хотів не тільки говорити, а також хотів би почути вашу думку. І як ви думаєте, чому люди в Україні, в світі взагалі вживають алкоголь і палять цигарки? Ваша думка, піднімаю руку. Слабаки не вміють здержатися. Я такого не чув. Ну, може, не проблеми, і вони це хочуть забути. Тобто в людини є проблема, вона думає, випив 100 грам, випив. І зранку просинається, нема проблем, так? Алкоголь все вирішив. Що? Головка чи? Ти звідки знаєш? Буває! Ооо, ти ні вас? Ти що, стійко не в мене достатньо? Ми були в Житомирській області, там в селі одному, в СМТ. І малий так само хлопчик каже про алкоголь. Я кажу, ти звідки знаєш? Він каже, куці розказував. Я кажу, які куці? Він каже, що сіт? Запам'яталося, я інстаграм кинув за день чи за 2000 переглядів. Тому, якщо у вас сьогодні будуть такі позитивні, веселі відгуки, я думаю, ви станете зіркою, можливо, Ютуба. Я не думаю. Добре, чому люди вживають алкоголь перед? Не знаю. Тайна? Це дуже велика тайна, так? А я думаю, що вони алкоголі. Ще чому? Кажи з місця. Вони не вміють сказати ні іншим людям, які заставляють пити. Просто що хочуть. Хочуть. В одній школі хлопчик сказав, каже, я як вип'ю, я стаю сміливішим. Я можу на дискотеці підійти до любої дівчини і запитатися її звати. А коли вирезу, в нього не вистачає сміливості. Як ви думаєте, це добре? Ні. Що? Це просто думає і мозок сам це приймає. Так, тобто дівчата, я думаю, вони б не хотіли знайомитися з хлопцями, які... Бухі. А чому не хотіли? Поганий запах. Дуже поганий. Якщо курить, палить, то ще плюється, як верблюд, так? Сьогодні... Передайте йому. Попробую і вже не зможу зупинитися. Тобто люди можуть бути залежними. Сьогодні молодь живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, відчив свій улюблений пластмасовий ящик, свинка Пепе, так ми думаємо, фіксики. Це просто він же під алкоголем. Ну ви дивитеся свинку Пепе? Ні! Ні, це взагалі круто, дорогічко. Мій знайомий казав, хто робив цей мультик, вже був під цим ділом. Той був сатаністом. Короче, я поняв, в вашій школі свинка Пепе не має, не респект.
Добре. Телепузики. Добре. А потім цей ящик каже, а зараз реклама. І кажуть, пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу, ті, хто до цього агітують, них бруньків голова. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі і кажуть, Німіро, напій богів. А потім цих боїв поліція в Кременці під лавками збирає. А жадібні дяді на крутих машинах, на наших людях що? Гроші заробляють, вішають макарончики на вушка, проплачують рекламу. І кажуть, напій боїв. Людина подивилась, о, побіг ховати. Як і Богом не стало, під лавку впав. Коли нам показують рекламу цигарок, показують гарна струнка дівчина. Білі зуби, посміхається, тримає на бікборді ту смоктульку довгу, цигарку. Хоча насправді сама не курить. Так, підійди до любого дідуся, який палить 5-10 років. Скажи, дідусю, покажіть, будь ласка, зуби. Які в нього зуби будуть? Чорні. Сьогодні сказали мені в школі, що два зуба буде і то для пиво відкривати, щоб. Розумієте, така реальність, друзі. Пропаганда сьогодні нам показує зовсім інакші речі. І я, буквально ми сьогодні були в школі номер 3, попередня школа, третя була. Ми скачали, в них був інтернет, ми скачали декілька роліків по 30 секунд. А їх немає? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а як ми спіймали? Давай подивимося, курити, це круто, значить, ролик. А ми спочатку такі антиреклами, дуже-дуже цікаві. Ну, а ми спочатку ноутбук поставився на іконочку. Подивимося другий ролик, це відео робив мій друг з Тернополя. Як вам, круто курити? Так! Я вам скажу, що, можливо, ви чули такий приклад, як мисливець ловить мавпу. Бере в дуплоко, кладе яйце, і коли, або горішки. І мавпа дуже любить це. І вона засовує туди свою лапу, і коли вона засовує лапу в дупло, вона стискає свій кулак. Вона хоче назад його дістати, а лапа вже більше стала, правда, коли кулак сніг. І вона стоїть біля того дерева, труситься. І підходить мисливець і ловить сітку. І щось схоже, як мисливець ловить білого ведмедя, бере ніж. Є чотирьохгранний ніж, є двохгранний ніж. І на чотирьохгранний ніж, чотирьох сторін лезо, заморожують в лід до ручки. І на цей ніж натикають пташку. І коли йде медвідь, він бачить пташку, але він не знає, що під нею знаходиться гостре лезо ножа. Він починає її їсти, і в процесі цього він що? Ранить. Горло, ротову порожнину і помирає в колючій власної крові. В нього такий тваринний інстинкт, коли він відчуває кров, він не може зупинитись, він шаленіє. І він їсть і помирає в колючій власної крові. Що ти? А то він розкупили, а як це не здивись, він його вступла. Як що? Напевно, коли її добре потягнеш, вона розуміє, що. Коли мама просто хотіла достати з угла, то вона хіба і достала воду. Добре. До чого я веду? Що щось схоже сьогодні, друзі, відбувається з нашою молоддю, яка гине в рабстві алкоголю, в рабстві сигаретки, в рабстві наркотиків. Коли я навчався в школі, я не думав так, як я думаю сьогодні. І те, що було для мене круто, сьогодні для мене це не круто.
Якщо для мене колись було круто, що за мною мій фізик з Укравської бігав по класі, я в округ парк від нього втікав, всі дівчата плескали в ладоні і сміялися, я казав, ой, який я крутий. То коли я підріс, я приходив в свою школу і я просив вибачення вчителів, тому що мені було соромно. Мої роки мене навчили те, чого не знали в мої дні. Я займаюся вже цією справою 10 років, я пройшов, це вже 387 чи 386 школа, яку я пройшов в Україні. Приблизно 70 тисяч дітей, оце такі стадіони, як ваш, які, напевно, більше. Я вже пройшов дітей по всій Україні. Чому? Тому що в свій час я наступив на граблі, як то кажуть, получив лоба, виросла гуля, шишка. І я приїхав до вашу школу, кажу, друзі, не йдіть цією дорогою, бо наступиш на граблі, получиш лоба і буде гуля. І є ті, які скажуть, о, точно правду, хто і Славку каже. А є, які скажуть, а, що вам той лопух приїхав, тут розказує, ідемо, батька покорим. І пішли. Пройшло 5 років, і пішли по тій дорозі, по якій я казав не йти. Пішли, і тут лежать граблі. Наступили, отримали в лоба, виросла шишка. І тоді кажуть, о, помниш, приїжджав до нас колись в школу, ми ще сиділи там на задніх рядах, сміялися з нього. Тобто, хтось цю гулю отримує на своїх помилках, а хтось на чужих. Тому, знаєте, на чужих помилках краще вчитися, але на своїх краще доходить. Але я на цьому місці, щоб ви навчилися на чужих помилках. Я вам скажу, що моя компанія друзів були старші хлопці, коли навчався в школі. І більшість з них були нездоровий спосіб життя. І саме цікаво, що коли десь в 15-16 років я вже почав задумуватись над тим, щоб змінити своє життя. І я вже 10 років не вживаю алкоголь, не пилю цигарок. І коли я сказав своїм друзям, що я не хочу з вами пити, курити, вживати нецензурні слова, я хочу жити християнськими принципами, як ви думаєте, мене підтримали мої друзі? Крутили пальцем біля візка, як оцей ролик на гниле яблучко, і казали, ти що, ви нормальні, іди вип'ємо. Ти що, мене не поважаєш? Самі погані компанії три рази наливають за здоров'я. А ти навіть один раз не хочеш зі мною випити, ти що, мені не друг? На кого схожий такий друг, який наливає тобі отруту? Він схожий на людину, яка впала в яму, сидить в ямі і кричить, поможіть, поможіть! В лісі десь там впав, я поможіть! Там хтось приходить і він, друг, дай руку! То й дає руку, а він бере його до себе в яму, затягнув, каже, посиди зі мною, ти що, мене не вважаєш? Ти ж мій друг, я в ямі, і ти сиди в ямі. Отакі в мене були друзі, залежні. І саме цікаво, що пройшло десь 10 років, як ви думаєте, де сьогодні ці друзі, які колись в мене сміялися? В тюрмі. Багато з них сьогодні немає в живих. Одного мого друга декілька років тому зарізали нас в Новолинську в нічному клубі. Він напився, побився з іншим хлопцем. Інший хлопець дістав ножа і його зарізав. Інший мій друг помер від передозу наркотиків. Ще інші друзі в місцях позбавлення волі. Багато з них сьогодні немає в живих. Вони чи хворі, чи по 2-3 рази були в шлюбі. Діти від одного шлюбу, від другого. Нещасні люди, розбиті сім'ї, розбите життя. І коли я їх тепер бачу в своєму місці, на пальцях порахувати можна. Як ви думаєте, вони з мене сміються? Ні. Ні. Тепер вони протягують руку, кажуть, слухай, ну ти молодець. Допоможи мені вилізти з цього багна. Тому що час показав, хто з нас є хто. Мертва риба, вона пливе за течою чи проти течії? За. За течою. Мертва риба, кузом вверх, так? Жива риба як пливе? Проти. Як хоче, проти течії. Жива риба. Не будьте цієї мертвої риби, яка просто пливе за течією. Час показав, знаєте, і тепер ці друзі просять в мене поради. І я майже в кожній школі розповідаю таку притчу. Одного разу маленький орлик народився в курнику. І коли всі курочки побігли на гноївочку, їсти черв'ячки чудові, різнокольорові, орлик дивиться на тих курей, думає, що ми робимо? А курей каже, пішли з нами. Ти така сама курка, як ми.
Рен каже, ви що, дивіться, які в мене крила. А Корей каже, ірява, ідемо з нами, чувата. Орел каже, ви що, ну я не курка. Та ти курка, ідемо, гноївка – це твоє життя. Але цей маленький орлик, він не послухав цих чубатих корей. І одного разу він сидів на невеличкому горбочку і дивився високо в небо, і він помітив, як високо в небі летить великий, могутній орел. І він зрозумів, що його покликання не сидіти в смердючому курнику. Його покликання що? Літати високо в небі. Є така цитата, якщо ти хочеш літати з орлами, не пастись з індиками. Те, ким ти будеш через 5-10 років, залежить від того, хто сьогодні твій друг. Правда кажуть, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Що ти слухаєш, що ти дивишся, яку музику ти слухаєш, які фільми ти дивишся, які книги ти читаєш, це впливає на твоє майбутнє. У одній школі хлопчик сказав, я хочу стати добрим. Йому кажуть, добре, що ти для цього робиш? Він каже, шансон слухаю. Ти не станеш добрим від шансона, якщо ти будеш слухати музику, яку пишуть люди, в яких місцях позбавлення волі, що ти навчишся? Мені одна мама розповідала, що коли її маленька донька передивилася багато серій мультфільма «Маша і Медведі», то каже, то мама стала як медведи, а мала стала як Маша, взяла сковородку і бігала за мамою по квартирі. Ви розумієте? Навіть мультфільм впливає на дитину. Чому квітку зазвичай у вас в класі, тому є вазончик? Чому вона не під віконом, скажіть? Сонце, правда, водичка потрібна? Потрібна. Якщо квіточку покласти десь в куток, де холодно, сиро, що? Заміна. Друзі, так і ви формуєте своє життя, свій характер. Від цього залежить твоє майбутнє, якщо ти будеш в Counter-Strike грати кожен день. Ти будеш добрим, якщо ти будеш тим пістолетом б'яти. Цей віртуальний світ, він впливає на тебе. Розумієш, якщо ти будеш в тому нереальному житті стріляти в людей, то це може перерости в те, що ти виростеш таким, що будеш стріляти в реальному житті. Будеш жорстоким і злим. Тому проаналізуйте коло своїх друзів. Проаналізуйте свої телефони, якщо ви фільми, якщо ви дивитесь всякі рейтинг-ігри, де нам ріжуть, кров тече. Це ненормально. Ви діти. Ви ті, хто маєте дарити любов. Ви ті, хто маєте нести світло в цей світ. Ви маєте бути прикладом для нас старших. Тому що коли ми стаємо старшими, ми забуваємо про ті прості речі. Ви набагато більше радієте, ви набагато більше посміхаєтесь, ви набагато більше, знаєте, маєте енергії, вам хочеться жити, щось робити, гори вернути. А ми стаємо старшими, знаєте, як ті вазони, ми такі заростаємо і вже хочеться, знаєте, багатьох людей такий трикутник. Робота, телевізор, диван, ковбаса. Отак приходить людини все життя, такий тривольний, трикутник такий. Я не хочу прожити своє життя, як, знаєте, як собака. У мене є собака східноєвропейська вівчарка. Його життя – це бігати і гавкати біля паркану. Я не хочу просто дерево посадити і рибку в акваріум запустити. Хочеться набагато більше зробити за своє життя. Ціль життя – знайти свій дар. А мета життя – його віддати. Знайди свій талант. Принось радість людям. Твори добро. Допомагай іншим. Яка найвища гора в світі, хто знає? Говерна, так? Говерна! Що, не патріоти? Еверест! Яка є висота? 16. Ой, майже вгадав. Ну, друзі, це не важливо. Хай буде 836, ну, я читав, що 8848. Це не головна думка, яку я хочу до вас донести. До 1953 року цю гору намагались покорити приблизно 120 людей. Знаєте, що з ними сталося? Загинули. Чому? Холод. Друзі, більшість, те, що ви говорите, це правильно. Але те, що я хочу до вас донести, багато з цих людей хотіли покорити цю гору. Наодинці.
Кожний думав, я сам зможу. І вони гинули, ті, хто йшли по одному. Тільки команда людей в 1953 році змогла покорити вершину найвищої гори в світі. Чому? Тому що вони робили це разом. І є така цитата, що якщо ти хочеш іти швидко, іди сам. Якщо ти хочеш дійти далеко, іди з командою. Лише разом у єдності ми можемо змінити нашу країну. Мати Тереза, знаєте таку людину? Так. Вона робила дуже багато добра на цій землі. І вона сказала такі прості слова. Якби кожна людина прибрала би на порозі свого дому, весь світ був би чистим, правда? Якби кожен. Все велике починається з малого, розумієте? Ви сидите і думаєте, я хожу в 5 клас, я не курю, я не п'ю. Навіщо мені це слухати? А як ви думаєте, якби я прийшов в школу до того дяді, який сьогодні лежить під лавкою, чи носом в багню, і коли я би прийшов до нього в школу, коли ще він був такий маленький, як ви, і сказав би, яка твоя мрія? Ви думаєте, цей дядя, коли був в школі, підняв би руку і сказав, я мрію стати народним алкоголіком України. А хтось би підняв руку і сказав, а я мрію стати наркоманом. А я мрію стати повією. Таких людей немає на цьому місці, правда? Надії. Але чомусь люди такими стають, друзі. А знаєте, чому люди такими стають? Бо все починається з малого. Відступиш в малому, відступиш в великому. Народжується дитина, і перше слово, яке каже? Мама. Не прийняв. Мама. І прийшов Петрик в перший клас, почув нове слово – Андрійко Баранчик. Це слово йому дуже сподобалось, і він почав називати Баранчиками не тільки Андрійка. Одного разу навіть директора назвав. І коли Андрійка забув проводити директора, знову ж таки сказали йому: «Андрійко, навіщо ти такі погані слова говориш?» І він каже: «Що ти такого? Ви подивіться на Сергійка з 5 Б. Він ще не такі слова знає. Я не буду озвучувати, не хочу, щоб ви їх озвучували». Проходить 4 роки. Петрик в 5 класі. І що Петрик наш знає? Такі самі слова, що знає. Петрик вивчив нові слова, нецензурні. І йому кажуть: «Петрику, дивися, до чого ти докотився». А він каже: «Ну що ви таке говорите? Ви подивіться на Сергійка з 9 А. Він же курить. Є пиво під школою, а я тільки погані слова кажу». Пройшло 4 роки, Петрик в 9 класі, що Петрик робить? Каже, що в 10 класі. П'є пивко, покурює, і йому каже: «Дивися, до чого ти докотився». А він каже: «Що ви мені таке говорите, подивіться на Василя з 11 А. Він вже горілку п'є, а я тільки пиво». Пройшло 2 роки. Патрик в 11 класі. І що Патрик робить? Є горілка. Йому кажуть: «Дивися, до чого ти докотився, людина». А він каже: «Що мені таке говорить? Ви подивіться, ось тільки наркоманів по Кременцю гуляє. Я тільки горілку п'ю». Випускників скільки п'ють. Ой, наркоманів скільки, а я тільки горілочку п'ю. І то на свято. А ви думаєте, на свято горілка вона корисна святе? Якась свята стає, так? Ні. Ні? А чому люди кажуть, а на свято можна пити? Скажіть, електричний щиток, можна руку всунути на свято, щоб тебе током долбануло? Можна? Ні. Ну ми ж свято, чого не? На пляжці пише, що шкодить здоров'ю, правда? Коріння вбиває? Вбиває коріння? Вбиває. Електричний щиток що пише? Не підходь, бо що? Бог є. Ви бачили когось, хто на свято підходить до щитка, відкриває, засовує руку. О, як добре! О. Бачили таких? Я не бачу. Навіть в Ютубі такого немає. Але кожного дня ви можете зайти в магазин і побачити людей, які приходять, купують отруту і платять за це гроші. Тратять свої гроші. Люди, які п'ють горілку, вони схожі на людину, яка вилізла на дерево, взяла пилку і ріже гілку, на якій сидить.
Ріже, впав. І каже, я тільки розказу не роблю. Сам себе вбиваю. Логіки нема, правда? Мені друзі наливають, колишніці, колись просили, наливають, та випий за здоров'я. Яке здоров'я? Ти мені наливаєш у друг, та зроби мені фреш, у мене вдома є соковижималка, я яблучко, грушки наріжу, зроблю фреш з моркою і вип'ю за твоє здоров'я, бідний діти мій, фрешу вип'ю, щоб ти не хворів. А це всією культурою, ми вже загубили всяку культуру, друзі. І якщо ви, молодь, сьогодні не підніметесь і не скажете, що ми будемо будувати нову Україну і будемо щось змінювати, ніхто замість вас цього не буде робити. Друзі, дітки, ви вже куди йдете? Візьміть хоча б візитку, якщо йдете, пісні, зараз пісню співаємо. Давайте я заспіваю пісню і буду закінчувати. Моя ціль вас не перегрузити, вас інформації досить. У нас сьогодні третій захід, я теж втомився, завтра ще захід. Візитку, хто йде вже, кому конкретно там треба пиріжки їсти? Ні, то зараз всі підуть. Давай почекаєш на 5 хвилин 10. Чи в тебе якийсь урок додатковий? Добре, давайте повторимо слова пісні. Я хочу заспівати пісню з вами про Україну. Називається «Моя мрія, бачу в Україну» і рев зачитаю. Але перед цим треба розминку зробити. Скажіть по буквам слово «далеко». По буквам «Д». А-Л-Е-Е-О. Що корова п'є? Молоко. Це в Кременці такі корови, вони молоко п'ють, так? Воду молодець, попроси, хлопчик, якщо ти вже йдеш, візьми його там, візитка, бачиш, лежи, візьми і тихенько пропади, щоб ніхто не бачив. Що п'є корова? Воду. Попроси, ти молодець. Дівчинка знає, що п'є корова. Це добре. Так, швиденько, всі дивіться на мене. Підніміть швидко вказівний палець вверх, швидко всі підняли. Дивіться, вказівний палець, це ось так. Бачите, треба бути уважним. Хто математику добре знає? Я. Добре знаєш? Давай, швиденько тільки кажеш. 5 плюс 7, 11 чи 11? 11. 11. 5 плюс 7. 12. 12. 12. Знову вона? Поплескайте. Такі важкі запитання. Це 11 клас запитання, але вона знає вже в 7 класі, чи 5? 6-му. Добре. Добре, все, давайте пісню повторимо, слова. Ви любите співати? Ні. Ні. А про Україну? Ні. Любите Україну? Так. Тоді співаємо. Давайте поки повторимо, слова без музики. Моя мрія, ви. Моя мрія. Бачу нову Україну. Бачу нову Україну. Моя мрія. Моя мрія. Це мій стимул для бігу. Це мій стимул для бігу. Все, молодці, запам'ятали? Готові? Що корова в Кременці п'є? Сметану, молоко? Воду. Молоко корова. Ви без вареників? Та... Чи вареники без сметани? Вареники це сметана. Окей, діджей Віталій включає музику. Катя проснулася. І ми читаємо репчик. І спочатку співаємо присів, а потім репчик, окей? Дайте шуму, просніться! Дайте 3-4 зашуми! То проснулися всі! Готові? Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, разом! Це мій стимул для бігу. Моя мрія, бачу нову Україну.
моя мрія. Це що? Це мій стимул. Український народ багато пережив, не один раз нашу землю понад ділив. Важкі часи наші люди пройшли, період першої і другої світової війни. Голодомори, репресії нас не зламали, навіть після того, як на нас татари нападали. Козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, мені не цурається. За своє майбутнє, по правді змагайся. Не для того воював, ідуть з ветеран, щоб ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми, отож достойно своє життя проживи. Кожен з нас силі щось не краще змінити, адже всі моє Божі діти разом. Моя мрія, просинаємось, бачу нову країну песню. Моя мрія, це мій стимул для віру. Моя мрія, бачу нову країну. Моя мрія, це мій стимул для віру. Я не бажаю прожити своє життя, як собака, які постійно гавкає біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну. У мене є мрія, це мій стимул для віру. Моя мрія — заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія — це Україна без сирід, щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія — це відповідальні чоловіки, які на словах, а на ділах, як дітей своїх батьків. Моя мрія — Україна — здорова країна, ВІЛ-інфекція зникне, нас буде здорова кожна дитина. Моя мрія — Україна малолітніх мам, без громадянських шлюбів, які залишають на серці шлям. Моя мрія — Україна — велика дружня сім'я, якої є ціль і місця одна разом. Моя мрія — друга школа, нову Україну. Моя мрія — це місце, це місце для віру. Моя мрія — бачу нову Україну. Моя мрія — це що? Моя мрія — Україна має хороші дороги, без ДТП йдуть права без хабаря. Моя мрія — Україна — це родюча земля, на якій росте не тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія — Україна — це спортивна країна, дітки грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія — Україна — це культурна країна, бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина. Моя мрія — бачу нову Україну. Моя мій стимул для біру. Моя мрія, бачу нову країну. Моя мрія, разом. Це мій стимул для біру. Моя мрія, бачу нову країну. Песню. Моя мрія, це мій стимул для біру. Моя мрія, разом. Бачу нову країну. Моя мрія, це що? Це мій стимул для віру. Моя мрія, без музики, ви. Бачу нову країну. Моя мрія, це мій стимул для віру. Моя мрія, бачу нову країну. Моя мрія, це що? Це мій стимул для віру. Оці поплески для собі майбутнього народного артиста України. Друзі, співаємо ще одну пісню про дружбу, чи вже породійдете її? Співаємо? Давайте про дружбу реп. Ми говорили, скажи мені, хто ти, я скажу тобі, хто твій друг, я скажу тобі, хто ти. Я вам бажаю, друзі, щоб у вас були справжні друзі, з якими будуть спільні інтереси, і ви будете разом їх досягати. Але давайте співаємо разом, добре? Бо багато з вас вже засинають, я бачу, добре? Давайте слова повторимо. Друг завжди з тобою, ви. Серцем і душою. Літом і зимою. Літом і зимою. Друг завжди з тобою. Друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає. Дружба не вмирає. Доки світ кружляє. Доки світ. Це дуже простий такий приспів і буде реп теж. Готові? Друг завжди серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди.
Дружба не вмирає, доки світ дружає. І тепер має настрій, і ти знову сумний. Хоч насправді ти ще такий молодий. Попереду бій, під назвою життя. Здаватися не смій, з тобою є я. Твій друг це той, тобі до третій дозволи. Кучку хвилину посміхнути заставить. Твій друг це той, хто назад не здає. Коли у тебе проблеми є. Твій друг це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг це той, хто прощати вміє. Твій друг це той, кому ти довіряєш. І спільні інтереси, і твої розумі. Друг за ти, серцем і літом і зимою. Друг завжди тобою. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає, доки світ дружає. Друг завжди ви самі. І той, хто шукає неодмінно, друг це той, хто зігріє словом. І не потрібно пити гарячий кави. І якщо ти вмієш слово тримати, у тебе є всі шанси друга вичекати. Дружба як квітка, що туди проростає. А чистий як вода, чи відливає. Якщо ти мій друг, і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг. Бо все, що ми маємо, діли на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде. І щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди приходить з нами. І в сірий день разом світлом стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати. Потрібно навчитися таємниці зберігати. Потрібно за діями своїми слідкувати. Щоб друга ніколи не ображати. Потрібно завжди його поважати. Проблеми і щастя на двох розділяти. Попрошу вас разом приспів співати. Зараз тільки дівчата. Друг завжди оголошення. Залиштесь на місцях, кажу, куди ви йдете. Хочу вам сказати останні слова. Ви так співали і так втікаєте всі. Дивіться, є, в мене є візитки, де ви можете скачати 40 пісень. Безкоштовно і в Ютубі є кліпи, подивитись. Та сядьте та всім роздам, друзі. Ну що ви такі голодні всі? Ну от, треба вже візитку взяти. Зараз всім роздамо, є 5 тисяч. У вас скільки тут? 70 чи 100? О, вам буде всім по 500 візиток чи по 50. Я жартую, бо ні. Можете скачати. В Ютубі буде відео, як ви співали. Тому якщо хочете подивитися, підпишитесь на канал і Славко Святинчук. В Інстаграмі я постійно кидаю різні пости за здоровий спосіб життя, пишу різні цитати, тому можете також підписатися. І є сайт, де ви можете скачати. Кому подарувати візитку? Залиштесь на місцях, всім роздамо. І почекайся. Зараз підеш зі всіма, одна хвилина, добре? Бо ти просто, і за тебе всі йдуть. Підстрікатель.
Поможи роздати, будь ласка, хлопчик, на тобі кубку, і от я завершив її. Вася! Я не знаю, як ті візитки роздавати? Чи діти такі голодні всі? Та всі? О, всі висушки. Ми достали всі, правда? Ви, тянуся, подивіться! Дивіться, тянуся! Друзі, залиште ще хвилину, ну що ви вже як... Я хотів почути від вас відгук, ще останні слова, попрощатися з вами. Ви вже як голодні, взяли візитку і побігли. Сядьте, будь ласка, ще одна хвилина вас не спасе. Стидливий хлопець. Хто хоче сказати, можливо, на цьому місці є, хто би хотів сказати свій відгук стосовно заходу. Я вважаю, що спорт – це круто. Так, круто. І є, хто може підняти руку і сказати, що ти для себе зрозумів? Один є. Чи потрібно такі заходи проводити в школах? І що ти сьогодні для себе зрозумів? Є декілька чоловік. Будь ласка, не виходьте, поважайте. Зараз. Один, два, три. А, візитку, я думав, думав. Тримай. Кажи, як тебе звати, який клас, що ти не знаєш? Я Денис, що з 9 класів, я розумію, що треба більше ходити, потрібно грати футбол, а не сидіти і стріляти в різних повітрянів. Молодець, підтримайте, поплескайте. Ще на світовий оператор скаже пару слів. Давайте безьмемо. Я вважаю, що ціле літо не треба грати комп'ютера, виходити на вулицю, грати в футбол, різні ігри, і мати сидіти і класити дітьми. Молоде, молоде, змогу. Друзі, ще дівчина є, будь ласка, сядьте, ще хвилинка, дві дівчина. Хвилинка, дві, мінімум три години. Мене звати Ліза. Тихенько, Ліза, скажи. Мінімум три години. Тихенько. Я з 5 класу. Я хочу всім побажати, щоб ви зі своєї мрії не йшли на результативні розкази, такі як покоління, вбивство і інші погані речі, щоб ви завжди рухались вперед і завжди були добрі до людей і щирі. Молодець, поплескайте! Хто ще? Ще дівчина. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Я Іра, мене звати Іра, я з 5 класу. Я зрозуміла, що не треба комп'ютери, що можна ці комп'ютери купити як супник. Дякую, дякую, ще одна. Я Саша Масюк, з 6 Б класу. Якщо ви були курити і пити, я до вас прийду додому і дам вам лусканця. Або ти їх знайдеш. Добре, з викладачів може хтось щось сказати? Чи вже нема нікого? Ви скажете щось від себе? Я скажу. Давай, ще хлопчик. Я Іван, і вважаю, що алкоголіки і наркомани добре не живуть. Молодець. Молодець, Іван. Рекомендую канал. Це є заходи повчального характеру. І я думаю, діти винесли сьогодні і зрозуміли багато для себе. Дякую вам дуже. Дякую. Друзі, все, до побачення. Пам'ятайте, хто не курить і не п'є, то майбутнє в нього є.